всі намагаються отримати якнайбільше знань, навичок для того, щоб стати гідними громадянами нашої держави, гідними випускниками, тому що за нашими випускниками майбутнє нашої держави. Військові спеціальності на Чернігівщині набувають популярності не лише серед хлопців, але й дівчат. Так, на навчання до 10 класу в Чернігівський ліцей із посиленою військовою фізичною підготовкою цього року зараховано 160 здобувачів освіти. Серед них 48 дівчат і 112 юнаків. За бюджетним кодексом для вступу до ліцею набирають 70% здобувачів освіти з області та до 30% з міста Чернігова. В цьому році бажаючих до вступу було 250 юнаків і дівчат. Ми набрали 160. Тобто кількість не зменшується, а навпаки, вона стабільна. З року в рік вони проходили відповідні випробування, це перевірка рівня фізичної підготовленості, психологічне обстеження і писали тест «Математика – українська мова». Як зазначає Євген Казанін, цього року відбувся 29-й випуск з ліцею і перший випуск дівчат. Для дівчат облаштовують комфортні кімнати, проте програма навчання така сама, як і в хлопців. Захист України є профільним предметом. Здобувачі освіти можуть відвідувати гуртки та факультативи, а у вільний час користуватися телефоном, який також можна використовувати під час навчання. Вони навчаються за однаковою освітньою програмою повністю, крім фізичної культури, там інші нормативи. В класах вони, класи у нас і дівчата, і юнаки разом, опановують всі ті же навички необхідні, це і домедична підготовка, і вогнева підготовка, розбирання, збирання автомату, тобто дівчата в такому режимі, як хлопці, повністю робочий режим дня їх однаковий. За програмою управління освіти і Міністерства освіти отримали планшети Apple для всіх наших звучів освіти. Тобто вони з планшетів і працюють на планшетах, і телефонуватимуть з планшетів. Цьогорічний випуск з ліцею був особливий, бо і вступ до ліцею та саме навчання відбувалося вже під час повномасштабного вторгнення. Наразі облаштовується друге укриття для здобувачів освіти, оскільки безпека є одним із основних факторів навчання. Навчання у нас відбувалося в змішаному режимі по курсах. Спочатку протягом місяця навчався перший курс, 10 клас, потім змінювався другий курс. І так протягом року. За 29 випусків з ліцею у нас вже випущено більше 5 тисяч випускників. Із них більше 3,5 тисяч вступило в військові заклади, це заклади силових структур. Це 68-70% в середньому. В цьому році із 148 випускників 101 зараз буде вступати. Вони зараз склали національний мультитест.